Сьогодні у програмі «Місія краса». Вона поправилась. Хтось дуже важливий для тебе тобі сказав, що ти некрасива. Що це за футболка? Вона стара. Я не люблю цього. То вже була остання крапля. Тоді я вже вирішила піти. Ви готові просто зараз побачити одне одного? Не пропустіть у найближчі 45 хвилин. Добрий день. Мене звати Валерій. Моя дружина зовсім занехаяла себе. Вона розповніла. В неї на голові казна що. Вона не впевнена в собі, не може розвивати бізнес і гальмує мій. З цієї причини її не беруть на роботу в такому вигляді. Допоможіть мені, будь ласка, переконати мою дружину в тому, що жінка повинна бути стрункою і красивою. І тоді наступить в нашій сім'ї злагода. Наш сьогоднішній герой звернувся до нас із проханням змінити його дружину, адже вона до себе геть збайдужіла. А сам він її не може надихнути на зміни? Ти знаєш, є підозра, що саме їхні стосунки і є причиною її апатії. Треба розбиратися. Тоді розпочинаємо місію. Валерій вирішив здивувати дружину. Сказав, що має сертифікат на безкоштовний манікюр. Ручки сама. Серйозно? В салоні в останній раз коли були? Я в салоні взагалі не була. Перший раз я її повіз на манікюр. А загалом в салони часто ходите? Ну, якщо зажити. То може разів 5 була. Нічого собі. Подумає, що якщо я там вважаю, що вона не зовсім красива, а може й образитись, да. Тоді може сказати ні. А із шопінгом як у вас справи? Давно були? Може півроку, може більше. Тобто речі ви собі купували давно? Да. А вам не здається, що пора це змінювати? Знайомтеся, це Ілля Сахтара. Мене звати Ірина Фролова. Ми ведучі проекту «Місія краса». Ви прийшли робити манікюр. Згодом зробимо обов'язково. Мені чоловік сказав, що я тобі сюрприз на день народження підготував. Інша людина не може це зробити, тільки Ну, він. Ні. Як його звати? Валерій. А ось і він. Доброго дня! Доброго. Це тобі сюрприз. Спасибо. Хороший сюрприз. Ну що ти даєш згоду на... Я на не цей знаю. У проект? мене робота, я не знаю. Ну Я- давай погоджуйся вже. Не знаю. Галина, ну що, ви згодні взяти участь в нашому проєкті? Мабуть, так, згодна. Тоді не гаємо часу і їдемо до лабораторії краси. Дякую. Я думав, що вона може просто зациклиться в собі і не піде на цей проєкт. Ніколи таких сюрпризів не робив. Вона повинна змінитися і трошки повірити в себе. А тут трохи романтизм якийсь потягнуло. Що це? Я розумію, що зміни мені потрібні. Побачимо, що буде далі. Валерій познайомився з Галею 29 років тому в кінотеатрі. Вона мені дуже сподобалася своєю яскравістю. Вона була худенька, вона була струнка, довгі ноги, великі груди. Красота. І хоча чоловік був далекий від романтики, молода Галя одразу погодилася на пропозицію руки та серця. Жінка не вважала себе красунею, тож вирішила не втрачати шанс завести сім'ю. Все, що я пам'ятаю з подарунки, він мені серед зими приніс великий апельсин. Я говорю, ну давай вихідний кудись з'їздимо. Ну, хоч в зоопарк поїхали, погуляємо. Ну ладно, повезу тебе. В ітогі за зоопарк платила я. Те, що Валерій виявився скнарою, дівчину не зупинило. Вона таки вийшла за нього. Валерій виявився ще й гультяєм, котрий добряче випивав. У подружжя народився син, і доки Галя бавила дитину, чоловік розважався з друзями. Я сказала, що для тебе важливіше в житті, друзі чи сім'я? А він, друзі у мене завжди були, є і будуть на першому плані. Згодом у родину прийшло горе. У Галини виявили пухлину мозку.
Але вона не впала у відчай, а почала боротися за життя, адже мала вже 2 дітей. Жінці вдалося уникнути оперативного втручання, але під дією гормональних препаратів Галина набрала зайву вагу. І замість підтримки чоловіка ледь не щодня вислуховує критику стосовно своєї фігури. Я іноді їй роблю зауваження, щоб вона їла те, що треба, і коли треба. Я зміг схуднути, зміг прийти в форму. І ти це зможеш. Ти повинна цього захотіти. Та чоловік навіть не здогадується, що насправді відчуває Галина і що саме місія краса – останній шанс жінки налагодити гармонію у стосунках із коханим. Валерій, ти ініціатор участі у нашому проєкті. Що саме ти хочеш змінити? Дивіться просто зараз. Вигляд у його був як у дідуся. Мужик повинен бути трошки красивіше обіз'яни. Менше хавать треба. Просто не підходить. Ну, я не знаю, це несправедливо. Я б хотів би, щоб вона трошечки схудла. Трошечки це наскільки? Ну, кілограм 5-10. Квітуча, красива жінка. Навіщо тобі її змінювати? Галю я критикую дуже часто, я не можу промовчати. Що ти став? Ти вже проход не проходиш, блін, Хорошо, морський. зато ти проходиш. Менше хавать треба. Галя була десь кілограм 60-65. Так, а зараз? Надо було 80, надо було віз з 85. дому взяти. Вони мене до сих пор показують 65. Вони поломані. Галя, а тобі комфортно в тій вазі, в якій ти зараз? Звичайно, ні. Так трапилося, що в голові була опухоль, аденома гіпофіза. Запропонували операцію, я дуже це боялася. Посадили на гормони. Прийшлося приймати гормональні препарати, від цього вправилася. У мене було десь кілограм 120, мабуть. От. Потім все ж таки зробили операцію. Професор сказав, що можливо організм встановиться, але це пройде років 10, можливо, а можливо і ні. Дивись, з яким шляхом ти вже впоралася, ти вже переможець. Подумати тільки, людині видаляли пухлину у головному мозку. Вона пила гормони, вона погладшала і важила 120 кілограмів. Скинула кілька десятків цих кілограмів, а йому хочеться, щоб вона була стрункою. Капає їй на мозги, ти повинна робити зарядку, ти повинна трошки займатися спортом. А ти якось власним прикладом це показуєш? Я їжджу на велосипеді, я роблю зарядку, віджимаюсь від підлоги. А від підлоги я не віджимаюся, але зарядку кожного дня роблю. Вже непогано, як на мене. Але ні, це мало. Він думає, що це можна просто раз і скинути. Був час, коли вона була дуже красива, вона дуже гарно заробляла. І зараз немає її тої впевненості, як раніше це було. На твою думку, коли Галя має кращий вигляд, то вона може отримати кращу роботу. Да. Люди, які беруть на роботу, дивляться тільки на вигляд. Зараз одяг який у Галі? Простий американський стиль. Легко, зручно, але не красиво. Не жіночно. А сам ходить в фраки. Да? Мужик повинен бути трошки красивіше обіз'яни. Коли я роблю зауваження Галі з приводу речей, вона завжди стає в штики і каже, подивись на себе. Що іще ти хотів би змінити? Зачіску. Ці хвостики мені вже надоїли. Я хотів би, щоб була якась модельна стрижка класна. Це, наприклад, Ну, розкажи. наприклад, така, як у тебе. Ага. Каре. Заколкою за кавою. Такий, виходить, хвостик. Як часто ти ходиш в салон до спеціалістів? Останній раз, мабуть, була півроку
мабуть, назад. Підстригали, і то це я хожу, в мене кума працює, це робить майже задарма. Скільки грошей на місяць ти можеш собі дозволити витрачати на зовнішній вигляд? Про ті, які знає чоловік, гривень 100. Про ті, які чоловік не знає, це ще плюс гривень 300-400. Я був спочатку шокований, але я потім подумав, що все-таки, мабуть, вона береже мою нервову систему. Тяжкий час, цей карантин, ми без роботи. Ви обоє без роботи? Ну, зараз вона це тільки влаштувалася. Ага. Тому хочеться трошки, щоб економила, да. Давай так, на чистоту. Ти розумієш, скільки грошей витрачається в салоні чи ні? Ні. Жіноча стрижка, мабуть, коштує гривень 200. Покраска, мабуть, коштує гривень 200 теж. Манікюр коштує десь гривень 250-300. Це велика сума грошей. Галь, давай поговоримо тепер про твоє бачення Валерія і взагалі його зовнішнього вигляду. З джинсів не вилазить. Його всі, як правило, темно-сині. Ніяких інших варіантів. Але ж ці речі, які я ношу, вона теж мені купляє. А як часто Валерій оновлює гардероб? Раз на рік. Я не люблю цього. Коли малі сказали, ти з дідушкою, тобто вигляд у його був як у дідуся. А що це ти на себе натягнув? Я не поняла. Що це за футболка? Ну йди переодягнися. Та нормальна футболка, що ти прицепилась? Вона стара. Яка вона стара, ну їй років 15 всього-навсього. Позорить мене будеш. Ладно я, дитину, щоб знову казали, що дідушка. Дивись, щоб ти не позорила її. Чи намагалася ти якось омолодити Валерія? Стрижу я його сама. Колись був такий випадок, що він подарив мені на день народження машинку для стрижки себе. Стоп! На твій день народження Так. подарував машинку, щоб ти його стригла. Постригла. Так. Отакий подарунок. Було смішно такому подарунку. Ситуація з економією в вашій сім'ї досить непроста. І те, що ви це визнаєте, це вже крок до вирішення проблеми. Ми про це трошки пізніше ще поговоримо. Я пропоную зараз послухати і подивитися, що про ваш зовнішній вигляд думають і говорять незнайомці. Галю, починаємо з тебе. — 40 плюс, 42, 43. 45. Ее стиль одежды обычный. Немножко вот все-таки устаревшая. Не хватает какой-то яркости. Как мне кажется, это татуаж есть. У нее нету мейкапа. Стрижка — это вообще ей не идет. У женщине определенно нужно больше себе уделять внимание. Чтобы блеск в глазах был. Самое главное, что у нее в лице есть доброта и позитив. Галю, що скажеш? Казали, що немає блеска в глазах, а блеск в глазах залежить тільки від його. Так, я винуватий. Ти зараз побачила себе зі сторони. Яке ти враження сама на себе справила? Не дуже. Так воно й було завжди. Мені з самого дитинства мама говорила, що от сестра в тебе красива, а ти ні. От якщо ти вийшла замуж, то й держись за чоловіка, тому що кому ти ще треба будеш. Валерій, було щось таке, що тебе кольнуло, коли казали про твою дружину? Ну, блиск в очах, це правда, да. Блиск в очах у неї є. Казали, що немає. Немає, Нічого не скажеш. Валерій уважний до дружини. але от коли я дивився, як вона йшла, вона була щаслива, на мій погляд. А зараз давай подивимося, що про тебе сказали перехожі. Около 45 лет, может, чуть больше. 50. 55 плюс.
Я думаю, это какой-то водитель. Менеджер среднего звена. Я даже не удивлюсь, если он потеряет работу или потерял работу. Мужчина неухоженный, это, знаете, как вот привет из 90-х. Человек купил, и он его может носить 5-7 лет, пока уже он до дыр его не износит. Классический нарцисс. Если они вступают с кем-то в брак или в отношения, то они умудряются испортить жизнь своему партнеру. Он создает улыбку. Это маска. На самом деле он всегда чем-то недоволен. Що скажеш? Фраза класичний нарцис, ну я не знаю, це несправедливо. Нарцис, це, я так вважаю, людина така самовпевнена. Де там було це, я цього не замітив. Прокоментуєш, Галю? Любить дуже нав'язувати свою думку, щоб всі робили так, як він хоче. Іншого бути немає. Фраза про вік тебе не зачепила? Ні. Фраза про те, що ти можеш бути недоглянутим чоловіком, або те, що ти менеджер середнього звена? Це класна фраза. З другого боку, може, це і була і похвала, що от такий нарцис слідкує за собою, статний. Ну, нехай це буде так. Настав час зустрітися із нашим головним стилістом Ільясом Сахтарем. Галя, ти підеш першою. Вітаю, Галю. Давай поговоримо про твій одяг. Чому ти прийшла до мене? Взуття – це нібито сліпони. Вони схожі на шкарпетки з підошвою. Звичайні кросівки. Джинси мені подобаються за кольором. Це такий класичний денім. Єдине, що можна було зробити тут – підкоротити їх. Можеш підтягнути брючину. Одразу сприймається фігура більш легкою. Так, чудово, да. Ковтинка мені подобається. Дуже приємний колір. Я люблю більш приталену одежу, тому ця кофта мені не подобається. Ти не вмієш оформлювати своє тіло. Груди треба правильно оформлювати. Так, я погоджуюсь повністю з Ільязом. Як доглядаєш за волоссям? Старайся маску робити. Це прекрасно. Але це дуже рідко. З мейкапом я так бачу, що є татуаж. Так, потрібно звести. Тобто Можливості подвійне на це я затрати. не маю. Брови мені не зовсім подобається. Давай глянемо на твій гардероб. Різнобарвний топ з трояндами, імітація вишиванки. Для тебе, твого кольоротипу, затемно. Мені цей топ геть не подобається. Далі теж є така ковтиночка. Оця мені дуже подобається. Не знаю чого, може кольором. Якщо так загалом дивитися, таке брудне поєднання. Немає чистих відтінків. Ну, як Знаєш, правило, я і з цими брюками ношу. вони підходять одне до одного. Але краще було б навпаки. Верхня частина повинна бути більш світлою. У мене тут є, наприклад, біла блуза та жакет. І твої брюки. Дивись. Бачиш, як освіжає. Так непогано дивляться. Що я можу сказати по твоєму гардеробу? Кольори не зовсім відчуваєш, ну і обирати речі з оздобленням треба дуже-дуже акуратно. Давай подивимося на твої фото. Просто кинулося на мене. Оце фото. Тут, коли ти зробила собі татуаж, ти зробила себе таку, знаєш, просто не підходь. Така гринза. Ти така, знаєш, м'яка блондинка з світлими очима, і тут бац, чорні брови. Горох, ця сукня, вона трикотажна чи ні? Да. На грудях. Тканина розтягнулася, горохи деформувалися, ця сукня замала. В цьому платі вона мені в останній час не дуже подобається. Галю, ти приємна, симпатична, дуже мила жінка, але відчувається, що ти себе якось недооцінюєш чи не любиш. Я маю кілька ідей, які тобі допоможуть побачити себе молодою, привабливою жінкою, але за умовою, що ти довіришся моїй команді та мені,
На 100%. Так, Згодна? так, звичайно. Час Валерію пройти експертизу головного стиліста. Вітаю, Валерію. Вітаю. Як підтримуєш фізичну форму? Я роблю зарядку, віджимаюсь. Молодець. Давай поговоримо про те, з чому ти прийшов до мене зараз. Взуття, кросівки. Вони такі брунатні, тобто невизначного кольору. Їх можна надягати практично під будь-що. Син купляв ці кросівки, а потім перестав їх носити, і тато їх забрав собі. Джинси. Трішечки б їх завузити і мав би такий сучасний зовнішній вигляд. Він не любить вузьких. А стосовно футболки, воно дивно. Кольорові картаті вставки додає тут свіжості, але вони якісь недоречні. Я вибирала. Окуляри, вони трішечки замалі за своєю формою. Треба ширше купувати для того, щоб не було такого враження, що у тебе очі вкупу. Я дивлюся на його в цих окулярах пенсіонер. Ці окуляри, вони тобі додають віку. Практично Юрій Антонов. Тільки зачіску змінити, і буде Юрій Антонов. Поговоримо про твій гардероб. Оці джинси практично однакові. І скільки ти їх носиш? Ну це практично нові джинси. 1,5 роки. Що мені сподобалось, оці джинси, тому що вони блакитні, але теж не сучасні, дуже широка брючина. Зараз можна носити чи більше об'ємні джинси чи брюки, чи менше. Зараз він в них би, мабуть, і втонув, бо він похудав. Якщо вони будуть трішечки вужче, поєднати з таким піджаком і надягнути білу футболку, матимеш абсолютно сучасний стильний зовнішній вигляд. Цікаво. Стосовно футболок, оця, вона співпадає практично з відтінком кольору волосся, зливається. А як давно ти носиш ці футболки, особливо цю? Цю дуже давно. Мені здається, що ти просто її не знімаєш. Да. Він її любить більше всього. Валерію, у тебе класна фігура, але ти вдягаєшся так, щоб особливо не привертати увагу до себе. Я максимально зроблю все, що можливе, і навіть те, що неможливо, зробимо, тільки за умови, що ти погодишся довіритися мені та моїй команді. Так, я довірюсь тобі. Дивіться і дізнайтесь. Він не хоче на когось працювати. Ти ж у мене для цього є. Через день ти не ночував вдома. Я сказала, мені від тебе не потрібно нічого, я просто... в мене є куди піти. Галя, ти чоловікові говориш про те, що витрачаєш на себе 100 гривень на місяць, а витрачаєш 500. Чому так відбувається? Раніше я купувала, допустим, туфлі собі нові, схожі на попередні. Щоб Валерій не Не помітив замітив. обновки? Да. Бо що буде? Бо буде нотацій. Галя! А ти де? Привіт. Що це за штани, не поняв? Мої штани постирала та дивлюсь, чи не збігли. Гарно ти стираєш, це вже, мабуть, купила чи що? Ні, постирала. Щось ти б мої штани так стирала, щоб вони були як Я нові. ж і погано стираю. Це він перше про це чує. Ти серйозно? Ти вперше зараз в студії про це сказала у нас. Галя повинна прислухатися в купівлі речей до мене. Економія. Як давно триває ця ситуація, що скрутною з фінансами? Десь півроку, після закриття бізнесу. У нас була піцерія. Причина закриття – висока оренда, плюс іще коронавірус. Галя влаштувалася і зараз заробляє вишиванням. Як з тобою? Ти влаштувався на роботу? Ні. Не беруть. Чому? Що кажуть? До 35 років. Да, до 45 років максимум. Алло,
Я вам дзвоню по об'яві, мені 49. Будь ласка, візьміть мене на роботу, дайте мені шанс. Ні. А дружині легше влаштуватися на роботу? Да, вона, по-перше, вона класний спеціаліст, вона шиє, в неї руки не ростуть з заднього місця. Зараз для того, щоб якось вижити, вона мусить працювати на вишивальному станку. Ви живете на ті гроші, які заробляє тільки Галя. Ну, на даний момент так. Які в тебе плани? Ну, я хочу збудувати цех, я вже його почав будувати. В тебе є Доставка інвестор? продуктів. Я знову В боргах. позичив гроші. Все життя живемо в борг. Який кредит знов? Ну, построїмо, будемо заробляти кошти. Що ти А боїшся? віддавати чим? А як роботи не буде? А Та як буде клієнтів не буде? робота. Чого ти боїшся всього? Ти вважаєш, що Галя не ризикова? Ні, Галя боїться ризикувати. Поки намагаюся забезпечити на хліб насущний, чоловік розові замки строїть. Чи були, можливо, якісь ситуації, коли ваші борги призводять до поганих наслідків? Коли ми взяли кредит в банку в $100 тисяч. Я поїхала в Росію на заробітки, а він залишився з маленькою дитиною вдома. Стільки 2 роки було їй. Угу. Може плакати зараз. Да. Та що вона просила колбаски? Дитина? Да. Не було. Я дзвоню своїм, говорю, що ви там? А він каже: Аля, я сьогодні плакав. Кажу, чого? Каже, мала попросила: пап, я так хочу колбаски. Каже, я відкриваю холодильник, а там лежить кусочок сала і суп голий, і все. Я поїхала і все, що заробила, ми віддали в банк. Чого Галя поїхала на заробітки, а не Валерій? Тому що у Галі там був велике замовлення. Ну, а до цього ж я теж просила тебе неодноразово: їдь кудись на заробітки. Ти не хотів нікуди їхати і зараз не хотів. Да. Тобто тобі зручніше сидіти вдома. Він не хоче на когось працювати. Він сказав, я б працював на себе і все, я ні на кого працювати не хочу. Ти ж у мене для цього є. Ну, цим все сказано. Щоб ти направила, підсказала. Мені так інколи хочеться бути замужем. Та складається враження, Галя, що ти вважаєш Валерія абсолютно не самостійним. Да, це мала дитина. Йому зручно, йому готують, йому стирають. Що робила раніше мати, зараз роблю я. Тобі складно з цим? Да, не несе відповідальності. Коли навіть був бізнес, якийсь був такий момент, що там він як керівник підприємства, він мав вирішити питання. Він сказав: ти адміністратор, будь ласка, вирішується, в мене рибалка, я нічого не знаю. До понеділка пока. Не поняла, ти що, забувся, що сьогодні останній день, коли дитині треба справку взяти? До якого понеділка? Яка справка, Галя? Я тобі казав, що я уїжджаю на рибалку. Хорошо, ми тоді з Аліною їдемо з тобою. Галя, це не обсуждається. Женщина на рибалці – це к біді. Але рибалка це квіточки в порівнянні з іншими його захопленнями. Був Боярки, такий ночний клуб, і там він туди частенько ходив. Ходив з другом по якихось кафе, як я вже на другий день дізнавалася. Гуляка був. І колись мені говорила свекруха: ти повинна в будь-якій ситуації брати його за ручку і вести додому. То це якась регулярна тема, коли тебе не було вдома? Я правильно? Часто. Це й через день могло бути. Це Через день ти не Да. ночував вдома. Ну, друзі. Друзі якої статі, вибачте? Чоловіки, А да. що ви робили? Ну, чоловіки. напивалися, каталися п'яні на машині. В ітогі ГАІ Клуби. забрало машину. До 34 років життя так бурлило. А що сталося в 34 роки? Галя була вагітна, малою. Сказала так: або ти щось міняєш в цьому житті, або розвод і все. Я сказала: мені від тебе не потрібно нічого, я просто... в мене є куди піти. Мені брат пропонував: будь ласка, приїжджай, живи в мене скільки треба. Що там було такого, що ти вирішила, що навіть вагітною ти хочеш піти з сім'ї? Ми поїхали з її братом в клуб. Ми приїхали на рогах.
як завжди. Ну і я його толкнула. Ні, ти вийшла і дала мені пощечину. А я її слегка здачу. Це вже була остання крапля. Тоді я вже вирішила піти. А чому поверталась? Бо любила. Ну і зараз люблю. Галя, зараз тобі вистачає уваги від чоловіка? Ні. Я багато не потребую. Що хочеться, щоб тебе пожаліли. Щоб тебе не ругали, а просто сказали, та все в нас буде добре. І все. Я їй кажу, не переймайся. Це дурниця. Тобто це ти даєш поради? Да. Він хоче ж сильно, щоб було так, як він хоче. Що ти відчуваєш, коли тобі чоловік каже про зайву вагу? Образу. Ти казала про це? Другі ж можуть, А операція, а гормони? а це нікого не. Люди з цим живуть, кажуть. В якій формі Валерій зазвичай говорить про зайву вагу? Подивись на себе. Ну, я можу напряму сказати їй, що вона поправилася. Я звик до правильного харчування і до правильного способу життя. Тому я іноді їй роблю зауваження. Галя, це турбота для тебе? Ні. А що це? Це турбота про себе. Він хоче бачити перед собою гарну картинку і всього лиш. Така твоя доля. Непроста була бесіда, але без щирої розмови сподіватися на зміни, на жаль, неможливо. Тому хочу вам подякувати. Ви великі молодці, що на цю щирість пішли. Дякую. У вас попереду непрості випробування, але я сподіваюся, що ви з гідністю їх пройдете і далі. Побачимось згодом. Дивіться далі. Засідання агентів краси. Хіба в мене є вибір? Ні, ну що таке? Попрацюєш над цим? Сьогодні у нас загадкова пара. Подружжя, яке вже 28 років разом, але досі не можуть порозумітися. Чоловіка дратує зайва вага дружини, а ще її несучасність. Ось вона, Галина, 48 років, швачка в минулому дизайнер. Вона не має вигляду огрядної жінки, але якась важкість проглядається. Ніби втомилася від життя. Так, їй бракує легкості, і будемо виправляти це за допомогою одягу. Доберу такий образ, де приховаю те, що треба приховати, а чим можна пишатися, покажемо. Таню, як бачиш, у Галини доволі доглянуте волосся. Але ж ця зачіска. 80-ті зараз у тренді, але це бозна що. Я дуже сподіваюся, що вона готова до кардинальних змін. Бо я налаштована рішуче. Якщо прийшла до нас, мусить довіритися. Аню, ти теж рішуче налаштована? Я то рішуче налаштована, але що робити з цим жахіттям? Брови, цей татуаж, їх треба виводити не один день. Ти 100% щось вигадаєш. Хіба в мене є вибір? У тебе є вибір зробити її красуню. Давайте знайомитися з Валерієм. Давайте, бо мені вже цікаво, чи цього разу є у чоловіка волосся. Мені вже хочеться попрацювати. Тобі щастить. Ні, ну що таке? Ну скільки можна? Де волосся? Чоловіки, будь ласка, відращуйте волосся і будете мати зачіски. Ну не приходьте сюди лисими, я вас умоляю, мені нема що робити. Аню, підтримую твій маніфест. Знайомтеся, Валерій, 49 років, колишній бізнесмен, нині безробітний і не може влаштуватися на роботу. Каже, що не беруть через вік. З таким стилем і не дивно, що він не може знайти собі роботу. Його одяг несучасний, застарілий та ще, я бачу, зношений. Попрацюєш над цим? Допоможемо осучаснити його та підберемо такий діловий лук, в якому він пройде будь-яку співбесіду. Після цього він вже не відкрутиться відмазкою, що його не беруть на роботу через вік.
Ну що, до роботи тоді? Так? То що будемо робити з нашими героями? Ти знаєш, вони ніби і кохають одне одного, але Валерій весь час знецінює дружину. А цей, до речі, шов не всередині повинен бути? Так, не крутися, я тебе благаю. Просто зараз рукав надягну на тебе, на ногу, наприклад, і буде тобі авангард. Налякав. До речі, ти знаєш, от щось схоже Валерій із Галею робить. Ніби турбується, але якось шиворот на виворіт. Є ідея, як це виправити? Є одна. Я побігла. Куди? Сукня шикарна, дякую. Чекай, я ж не закінчив. Валерій звик ризикувати в усьому, покладаючись на долю. При цьому він запевняє, що піклується про дружину, навіть коли критикує її. Сьогодні він побачить, який вигляд насправді має його турбота. Валерію, ти звернувся до нашого проекту для того, аби ми допомогли змінити твою дружину. Так. Проте з'ясувалося, що ти теж не ідеальний. Сьогодні тебе одягатиме Галя. Одежа висить, кубики. Трошки не зрозумів, що буде зі мною. Ви бачите 2 кубика. За моєю командою ви одночасно будете підкидати їх. На одному випадає річ, а на другому випадає частина тіла. Це означатиме, що саме цю річ потрібно вдягнути на цю частину тіла. Господи, хоч би носки на голову не одягали. Спочатку випало вдягнути штани на голову. Було цікаво придумати, як так зробити, щоб він не виглядав не смішно. Штани – це не носки, але теж було трошки неприємно. Наступна комбінація – рукавички на тулуб. Я подумав, як Галя їх одягне мені. Моя Галя викрутилась. У мене було таке враження, що ніби хтось обіймає його за плечі. Втретє – жилетка на руки. Мені це геть не сподобалось. Почував себе якимсь клоуном. І на завершення – випали шкарпетки та ноги. І це, звісно, Валерію сподобалось найбільше. В такому амплуа тобі комфортно? Ні. Мені було неприємно, що це мене поставили в таку ситуацію. Можливо, і інколи він так поступає, що робить те, що мені не хотілося б, і що зв'язує мені руки, але я мушу те робити. Про якусь ситуацію ти можеш сказати, в якій ти Галі хотів допомогти, але зробив це у такий спосіб, що їй явно було некомфортно? Я не можу згадати таку ситуацію. Галю, допоможеш? Що мені треба менше їсти, що мені треба менше пити. Як ти в цей момент почуваєшся, знаючи, що проблема твоєї надлишкової ваги – це здоров'я? Я питаюсь йому про це донести, але він не чує. Почуваю себе не зовсім так, як би мені хотілося. Валерію, а ти сприймаєш це як турботу. Да. В якій формі ти хотіла б отримувати турботу, любов і піклування від свого чоловіка? Щоб він сказав, в тебе все вийде, я тебе люблю, якою б ти не була, все в нас буде добре. Ти б так зміг? Да. Галюня, я тебе люблю. І в тебе все вийде, і все у нас буде добре. Я її люблю такою, як вона є.
Галю, ти віриш? Ні. На 5% зі 100. Валерію, а ти не хочеш вибачитися зараз перед дружиною тільки щиро? Галь, вибач мене, будь ласка, за те, що я так вів себе, за те, що попрікав тебе. Давай почнемо все спочатку. Я зрозумів, що я був неправий. Вибач. Так само. 5% зі 100 вибачення. Чистосердечні. Я бачу, вам обом є про що подумати і поговорити. І надзвичайно пишаюся вами в тому, що ви готові стати на шлях до повного перевтілення. Таким він був сьогодні, що по життю завжди я така. Те, що я там Галю попрікав, я думав, що це буде їй во благо, і старався начебто краще для неї. Я зрозумів, що треба все-таки якимсь іншим способом до неї підходити. Мені хотілося б вірити, що наша програма стане для цієї пари поштовхом до нового витка стосунків. Проте я не впевнена в цьому. Ви не можете цього пропустити. Обалдеть можна. Справді пенсіонер. Я люблю, коли гарне декольте. Привіт! Вдалося достукатися до Валерія. Сподіваюся, він відчув все те, що відчуває Галя. От би ще їй вдалося себе полюбити. У цьому їй допоможе дзеркало та фінальний образ. Я для неї підготував те, що треба. Тоді не будемо гаяти часу. Адже краса рятує не лише світ, але й стосунки у родинах. А як же ж? Вітаю, Валерій. Вітаю. Твоя дружина скаржиться, що ти ходиш у занедбаному одязі. Я хочу довести, що навіть вдома чоловік може мати пристойний вигляд. Дивимось перший образ. Та-ра! Перший образ – це світшот з яскравим принтом, брюки карго та кросівки. О, вау. Тігр. Прикольно. Десь там всередині схований тигр. Давай міряти. Клас. Ой, які ми стильні. Я шокований. Так якось молодіжно це. А готовий подивитися на другий? Да, готовий. Повертайся. Ти в ньому почуватимешся впевненим, стильним та привабливим чоловіком. Вже хочу побачити. Дивимось другий образ. Це клас, супер. Другий образ – це світлий піджак, темно-контрастна сорочка, блакитні джинси та туфлі. Вау! Оце то да! Обалдеть можна. От это да! Я себе не взнаю. Я такий преуспіваючий чоловік, світлий, впевнений в собі. Боже, як круто. Образ сучасний, джинси блакитні, але не широкі. Одразу ти сприймаєшся струнким, більш молодим. Боже, який він молодий. Справді пенсіонер. Темна сорочка, слонової кістки, піджак, як носять італійці. Проходить Галя, Белла сеньора. Белла сеньора. Да, я твоя сеньора. На яку роботу цей чоловік заслуговує? На класну, легку роботу з високою зарплатою. В такому образі, коли він піде на співбесіду, його візьмуть з руками і з ногами. Приміряти нові наряди вже не терпиться Галині. Вітаю!
Вітаю. Я підготував для тебе образ, якому буде зручно і не соромно вийти на вулицю. Цікаво. Дивимось перший образ. Вільного крою сукня блакитна та кросівки. Сукня з кросівками. Угу. Давай міряти. Ну, як домашній варіант, можливо, да. Мені не дуже подобається. Ну, я люблю більш насичені кольори. Сподіваюсь, що другий комплект для тебе буде більш звичний і тобі сподобається. Розвертайся до мене. Дивимось. Другий образ – темно-синя смугаста сукня та взуття на підборах. Дуже класне плаття. Клас. Незвично. Довжина така. А яка у тебе зазвичай? Ну, зазвичай, сантиметрів, мабуть, на 10 коротше. Це найелегантніша довжина. Просто супер. Темний колір приховує недоліки, якщо вони є. Верхня частина зроблена на запах, випадівна горловина, підкреслює твої принади і видовжує шию. Я люблю, коли гарне декольте. А що ти скажеш про взуття? Взагалі бомба. Просто супер. А що ти скажеш стосовно ланцюжків? Ланцюжки. Чоловіка добрив би. Пісок мені дуже подобається. Я не звикла носити такі ланцюги. Для того, щоб розвиватися, змінюватися, треба пробувати щось нове. Згодна? Так. Моя Галя в цій сукні просто богиня. Подивіться, будь ласка, одне на одного. Такими, як зараз, ви себе більше не побачите. Готові до кардинальних змін? Так. Тоді вперед у надійні руки наших майстрів. Привіт. Привіт. Я Таня. Галя. Дуже гарне волосся. Дякую. Але я маю ідею, я хочу підстригти тебе під хлопчика. Ні в якому випадку. Доброго ранку. Вітаю вас, Валерій. У вас волосся небагато, але коли ви одягаєте окуляри, у вас отак торчить. Так що мені є що зібрати хоча б на скронях. Сідайте. Сідай, буду робити з тебе дівчинку. Дивіться одразу після реклами. Фінальне перевтілення пари. Ти не віриш тому, що тобі кажуть? Не пропустіть одразу після реклами. Ми повернулися. На проект «Місія краса» звернувся Валерій. Він просить зробити його дружину стильною та сучасною. Зараз одяг який у Галі? Легко, зручно, але не красиво. Жінка занедбала себе і не дослухається до порад чоловіка. Галю я критикую дуже часто, я не можу промовчати. Натомість Валерій не хоче витрачатись на оновлення гардеробу ані свого, ані жінчиного. Ти розумієш, скільки грошей витрачається в салоні? Це велика сума грошей. Чоловік не може знайти роботу, тому на всьому економить. І хоча дружина працює, вона змушена дослухатись до коханого і зрідка потайки купує собі обновки. Я купувала туфлі, схожі на попередні. Валерій критикує Галину на кожному кроці, розвиваючи її комплекс. Менше хавать треба. Але сьогодні він опинився на місці дружини та відчув її біль та відчай. Таким він був сьогодні, що по життю завжди я така. Мені це геть не сподобалось. Після психологічного випробування на пару чекали нові образи. Клас. Вау! Це дуже стильно. Та чи готова пара, а особливо Галина, до кардинальних змін?
ти не віриш тому, що тобі кажуть. Не пропустіть уже за мить. Вітаємо вас на фіналі проекту «Місія краса». Зустрічайте розкішне подружжя Галина та Валерій. Когда вышел папа, я был в шоке. Строгий костюм — это что-то из ряда вон выходящее, если говорить о нарядах моего отца. Ого! Який крутий вигляд! Дякую. Хочеш себе побачити? Жду з нетерпінням. Закривай очі. Відкривай очі. Немає слів. Круто. Я був шокований. Зачіска незвичайна. Кардинальні зміни. Я схожий на бізнесмена. Головний сюрприз, що ми змінили окуляри. Окуляри круті. Да, сучасні. Класно виглядаю в цих окулярах. Не терпиться побачити Галину? Да, не терпиться. Тоді вперед. Мені дуже сподобалась її зачіска, її макіяж, її образ просто нереальний. Дуже схожа на якусь актрису. Нічого собі, яка ти гарна! От в такому образі можна на червону доріжку. Готова себе побачити? Готова. Тоді закривай очі. Відкривай очі. Незвично. Яку жінку ти зараз бачиш у дзеркалі? Жінка, яку я побачила в дзеркалі, по моїм відчуттям, набагато старша від тієї, якою я себе відчуваю. На вигляд 55 років. Скажи, будь ласка, а що саме тебе змушує думати, що ти стала старшою? Мейкап. Ми максимально зробили святковий мейкап, тобто вечірній. Тіні темні придають мені тяжкості очам. У тебе розкішне волосся, ніжки, декольте, прекрасні блакитні очі. Продовжувати? Досить. І дай вгадаю, ти не віриш тому, що тобі кажуть? Так. Колись хтось дуже важливий для тебе тобі сказав, що ти некрасива. Але це думка всього-навсього однієї людини. Може бути катастрофічно помилковою. Мені з самого дитинства мама говорила, що от сестра в тебе красива, а ти ні. З самого першого разу, коли її побачила, вона мені дуже сподобалась щирістю. Але я не вірю. Якщо ти не віриш мені, І мені. то чи зможеш ти повірити Валерію, коли він почне тобі казати, яка ти? Зможу. Час дізнатися, яка у нього буде реакція. Пішли? Галю, Валерію, ви готові просто зараз побачити одне одного? Так. Тоді зробіть один крок вперед. Занадто юний, як школьник на випускному. Супер зачіска. Дякую. Такої реакції у нас ще не було.
дуже красива. Галя, ну що, віриш ти тепер в принципі, що ти красива жінка? Починаю в це вірити. Она изменилась кардинально в том плане, что это полностью новый образ. Сейчас она более торжественна, более празднична, тем более, что сегодня ее день рождения. Галю, я тобі щиро бажаю, щоб ти ніколи не сумнівалася в тому, що ти красива. Вітаю тебе. Дякую. Супер жінка. З вами була місія Краса. Зустрінемось на каналі Україна.